Питання насправді дуже важливе, я хочу вас зараз звернути увагу на це, поясню чого. Напевно, останні там 4 роки, як я займаюся достатньо сильною командою, ми всі їхали на достатньо таких сірих схемах в плані податків, як ми відображені, тобто там, ну, я не буду розказувати як, але в принципі весь ринок побудований в легальщині дуже схоже. Але ви маєте всі зараз розуміти, я не можу багато чого казати, але хто тісно співпрацює з українським ринком продуктів, за останній рік-півтора ви змогли побачити, як сильно наша держава змогла врегулювати абсолютно за рахунок країни всі продукти. І 95% продуктів врегульовані майже на 100%, які платять абсолютно всі податки. Ви могли бачити вже звіти на мільярди гривень. Ну, я бачив тільки від Пінапу і Космолоту, але цих продуктів більше. І хочу вам такий маленький інсайт підсказати. Ми наступні, і ми наступні не просто на словах, а вже почалась дуже активна робота. Ви могли бачити там по веселухи, яка відбулася у нас, там самі всі читали, за нами пішли ще декілька конкурентів, і ця історія не буде, вона не закінчиться, буде тільки погіршуватись. Погіршуватись в нормальному плані, ви маєте розуміти, що для нас обшуки, структури – це щось таке страшне, і всі ми думаємо, що значить нас хочуть тут розбути на бабки, поставити на таку-то кришу і так далі. Ні. Основна задача того, що зараз буде відбуватися з афілієт-ринком, це заставити нас працювати в білій площині, під нас буде писатися окремий, не знаю, це не розуміється, не можна казати. Ну, коротше, ви все побачите, як ти сказав, будуть кведи, але ви маєте розуміти, якщо ви надієтесь, якщо у вас хоча б, ну, там, ну, я знаю, ви там сотні тисяч доларів обороту робите в місяць, то не надійтесь, що якоби по-вашому ви ще маленькі, і ви зможете працювати з ФОПами, зняли офіс, відкрили коворкінг, типу посадили там людей, ребят, забудьте, тобто ця історія не буде працювати. Це буде, ну, достатньо серйозна легальна біла схема з компаніями, з товками, з людьми, які мають працювати у вас в цих компаніях, з яких ви маєте платити гроші. Тому, що я вам скажу, великий плюс те, що під нас будуть писати окремо історію, щоб ми могли ще заробляти, а не просто все, весь прибуток віддавати. Але ви маєте вже готувати свій бізнес до того, що платити прийдеться, показувати людей, які у вас працюють, прийдеться, з конвертів перейти на безготівкову оплату з компанії, прийдеться, гіг-контракти заключати прийдеться. В общем, ребята, запам'ятайте мої слова, і через рік ви побачите, що буде з ринком, того це дуже важлива тема. Це ми зараз говоримо сугубо про Україну. І ви маєте розуміти, що якщо ви хочете працювати в Україні, будувати компанії і не хочете без кінця постійно заносити в кабінети бумажки, які так всі бояться, то прийдеться трішки змінити свою роботу. Повірте, я зараз, це не моя думка. І не я собі придумав, я якби знаю з там перших уст тих, хто робить зараз це все і має легалізувати афіліатку, того ми наступні, і якби є команда, весь iGame ринок, всю ігорку, включаючи нас, повністю зарегулювати в Україні. Безумовно, ви всі маєте розуміти, що це не значить, що на 100% всі будуть білі і пушисті, тезер нікуди не дінеться, і тезер і у продуктів нікуди не може дітись, тому що він так чи інакше сідає за якісь оплати. Ну, тобто це невід'ємна частка бізнесу, за яку точно також наші структури розуміють, що вона є. Ніхто і не, напевно, не є проти цього. Але коли те 100% бізнесу на леджері, і з них ти 3% показуєш через свій ФОП, то я думаю, там, чи якусь товку, на якій установив капітал там 100 тисяч гривень, ну, я думаю, розмовляти далі не потрібно. Того, що я вам скажу, шукайте гарних юристів, шукайте гарних лідерів, думайте, як ви це все будете будувати. Але є гарна новина, то що для цього все, для цього будуть робити почву адекватно, так як і відбулось з iGaming ринком. Спочатку, коли була легалізація, було незрозуміло, як продуктам платити ці податки. Зараз це зрозуміло, по-іншому робити не можна. Убили весь міскодінг, убили всю P2P-шку, є один код, через який працює всі ігорка, так і буде саме з нами. Так що